Олександр Рибак приїхав торгувати із Тисминиці Івано-Франківської області. Заходьте всередину, вже все стоїть, все готове. Демонструє пальта і шуби, які мав намір продавати у Луцьку. Переважно нутрія. Бюджетний варіант. Чоловік каже, що на території біля готелю сьогодні мав початися 10-денний ярмарок. Верхній одяг, хутро, трикотаж – і це все виробники України. Приїхали, сказали на 3-й годині приїхати, розкладатись. Сьогодні зранку збирайтесь. Все, вся інформація. Керівник відділу контролю за благоустроєм департаменту муніципальної варти Луцька Богдан Ковальчук каже, що торгівля на місці для парковки заборонена. Готель самовільно, без відповідно дозволу Луцької міської ради, розпоряджається землею комунальної власності. Для здійснення одноразової торгівлі необхідно брати дозвіл у Приніровського підприємства та реклами, відповідно звернувшись з заявою, також заплативши відповідно за місце розташування. Також у Приніровського підприємства та реклами вона вже відповідно надає пропозиції, де може бути розміщено ринок. Відповідно, після цього вже після отримання дозволу на разову торгівлю визначається певний конкретний період, з якого по яке число можна розміщувати там свої торгівельні місця і здійснювати торгівельну діяльність. Керівник готелю Борис Добровольський розповів нам, що організаторка ринку звернулася до них із проханням розмістити намети для торгівлі. Є порушення в неї на сам дозвіл і погодження на подібну діяльність з міською владою. Наша, мабуть, помилка, що ми повірили, що буде така згода, вона сьогодні її мала надати. Вийшло так, що не збирається міськрада, міськвиконком таку згоду давати. Сьогодні під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради його члени одноголосно проголосували за демонтаж яток. Організаторка ярмарку Любов Чумак приїхала із Житомира. Каже, що не розуміє, чому влада міста не дає підприємцям тут працювати. У нас є угода, що ми маємо право працювати з Україною. Так, да, ми зробили помилку перед міською радою. Нам можна було роз'яснити. Ми працювали в авангарді. Ми не брали розрішення у міської ради. З цього положення можна вийти. Це не така велика проблема. Тим паче, що це їхня територія, готелю Україна. Ми не взяли навіть краплі землі вашої місцевої влади. Підприємці почали завантажувати товар у машини та демонтовувати намети. Збиратися й додому. Погоджуєтесь? Ну... А що робити? Ми букашки в тому світі. Погоджуємося чи не погоджуємося? Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.